Міжнародний олімпійський день відзначають 23 червня. Зазвичай у дні наближені до цієї дати у світі проводять масові забіги. Для Хмельниччини це вже стало традицією. Ці заходи важливі. Це є пропаганда олімпійського руху, олімпійських цінностей, здорового способу життя. Кам'янець-Подільський не стоїть осторонь цієї події, і ми відзначаємо Олімпійський день. Маємо розуміти, що це є стимул для всіх, хто займається спортом, для всіх кам'янчан в тому числі, які мають дбати про здоровий спосіб життя. Змагання в Кам'янці-Подільському розпочали дошкільнята. Менше ніж за хвилину стало відомо ім'я першого переможця. Ангеліна Мальована, вихованка дитячого садочка «Айболит», швидше за всіх добігла фінішу. Здолати дистанцію дівчинці було нескладно. Легко було бігти чи важко? Легко. Для дітей цей пробіг став справжньою подією. Вони були дуже захоплені і чекали, і запитували все, коли будемо бігти. Не з меншою завзятістю на дистанцію вийшли й дорослі. У ветеранському забігу рівних не було Євгенії Янкун і Валентину Ліпічу. Переможцям за 50 обидва люблять спорт та прагнуть передати своє захоплення молодшому поколінню. Тому і вирішили долучитися до забігу. Показати приклад молодшому поколінню, що таке Олімпійський день, рух в нашій країні, і щоб вони наслідували нас. Мені просто обідно, що коли вечором бігаю на стадіоні, практично нікого нету, дуже мало молоді. Хочеться приміром показати, щоб люди приходили і вели здоровий образ життя. На спортивному святі визначали найкращих бігунів, а ще вручали подяки за пропаганду олімпійського руху в області. А наостанок – побажання від олімпійського чемпіона. Завжди бути здоровим, ніколи не падати духом і завжди любити людей. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.